І, зокрема, у мережі почали з'являтися перші кадри, ймовірно, саме з місця вибуху на кримському мості за попередніми даними. Внаслідок надзвичайної цієї події наразі рух досі перекритий. Також зупинилися і паромні, і залізничні перевезення на цій ділянці. А, от люди цивільні, які хочуть проїхати, їм радять якраз таки обрати альтернативний шлях. Ось це зараз на своїх екранах. Ви бачите. Затори, які там організувалися навіть з ночі, я б сказав, і тягнуться вони на кілометри як з одного, так і з іншого боку. В принципі, червоним кольором вони і на картах позначені, що ось дуже багато людей наразі там перебувають. Якщо говорити про певний сухопутний можливий коридор для об'їзду, то це через Джанкой або Чонгар і по тимчасово окупованих. Територіях в сторону Російської Федерації це через Мелітополь і далі на схід. Так дорога займає набагато більше часу, і я думаю, охочих їхати саме так, не те, щоб дуже багато враховуючи, що по Чонгару теж свого часу були прильоти по сполученню. Так ну дійсно нагадаємо трохи невеличку таку хронологію подій, те, що з'являлося у соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналах. У четвертій 21 один Сергіяксьонов колаборант пропагандист російський повідомив, що рух мостом зупинили через події в районі 141 сорок першого з боку Кубані. Про це ми повідомляли. Освітлення на мосту частково зникло. Кримський гулятор закликав людей утриматися від поїздок ним, але ми бачили, які черги. Відбулися на Кримському мосту, запропоновано обирати, як мій вже колега Андрій зазначив сухопутний маршрут через тимчасово окуповані території, розгорнуто координаційний штаб та відкрито гарячу лінію про допомогу, якщо хтось отримав поранення або ще щось, тому що бачили, що сім'я одна постраждала. За попередніми даними дві людини загинуло, одна дитина отримала поранення. Також розгорнуто координаційний штаб. Про це ми вже повідомили роботу паромної переправи між Кримом і Краснодарським краєм зупинено. У кримчан починають відбуватися такі панічні настрої, що повідомляють про забезпечення ПММ продовольчими та промисловими товарами, аби заспокоїти їх. І потяги росіяни пишуть, що ще поки що. Ходять, не знаємо, наскільки ця інформація достовірна, тому що лунали повідомлення, що до дев'ятої ранку мають відновити залізничне полотно. Поки що інформації багато, вона не остаточна, не конфіденційна. Ми повідомляємо те, що з'являється. А вже згодом, я думаю, що більш детальніше, що саме сталося, і що станом на той чи інший момент відомо, ми обов'язково повідомимо у прямому ефірі. Попередньо нагадаю, що два удари було завдано по Кримському мосту.